Ну, точно можу сказати, що такого масштабу Дніпро ще не знав, навіть в 2014 році, тому що всі стікаються до нас, до штабу, всі волонтери, які хочуть допомагати, всі люди, які можуть чимось допомогти, всі гуманітарні грузи, які їдуть, теж хочуть працювати з нашим штабом. І, в принципі, як наголосив вчора міський голова, ми стали таким, знаєте, в принципі, хабом волонтерської діяльності, гуманітарного грузу у місті, для області, для всіх тих міст, які зараз потерпають від окупантів. Тому це велика відповідальність, по-перше, звичайно, що це перевтома всіх, але я думаю, що ми справимось, тому що люди до нас йдуть на допомогу, на підкріплення. І ну, це, по-перше, гордість, звичайно. Я дуже пишаюся тим, що ми змогли там, за 2 години, да, 24 лютого, сколотити таку невеличку команду, яка зараз виросла до там 300-400 осіб, які постійно з нами в контакті, на зв'язку. І роблять все для того, щоб швидко наші всі ці тони заявок, які йдуть від військових та переселенців, ми обробляли і видавали їм все на фіт. Ми зараз приходимо до того, що справді треба координаторів, кураторів збирати хоча б раз на тиждень. Придумали те, що нам потрібно все ж таки навчити кожного домедичній практиці. І, в принципі, я думаю, що і психологи наші зараз підключаться саме по допомозі нашим волонтерам, які тут знаходяться 24/7 і не хочуть відпочивати, якось їх розгружати хоча б там на 2 години в день, для того, щоб вони спокійно могли продовжувати надалі працювати. Тому що кожна людина, яка десь тут знаходиться з нами, вона нам дорога. І ми не хочемо, щоб вони залишали наш волонтерський центр і йшли додому, тому що вони вже не витримують. Координатори дуже веселі люди, і вони вже зірки Тік-Току. Ми всі соцмережі, які можемо задіяти, ми задіємо. У нас дуже такий SMM-центр потужний, і всі підтримують цю хвилю. Тому що, в принципі, волонтерський рух – це такий рух, де об'єднуються ті люди, які ніколи не об'єдналися в нормальному, звичному житті. Кожен по-різному сприймає всю інформацію, кожен по-різному її відпрацьовує. Волонтери займаються насправді всім. Всі питання, які навіть стосуються якихось урядових організацій, да, органів місцевого самоврядування та військової адміністрації, все рівно задаються спочатку нам, а потім ми вже знайдемо контакти тих, хто за це відповідає, і якусь так систему, схему налагодимо, тому що навіть для військових адміністрацій деякі питання – це вперше. Ми ніколи не знали, що робити там з цивільним населенням, яке загинуло там в Маріуполі, в Харкові, і що з ними робити, як їх знайти родичам, які повернулися сюди вже переселенцями до нас, до Дніпра. Це відчуття, що ти на своїй землі, а тут на тебе нападають, воно має в кожному відкликатися. І ми маємо робити все для того, щоб навіть якщо вам важко, навіть якщо ви думаєте, що або волонтери, або Збройні Сили не впораються. Ми впораємося, тому що наші Збройні Сили 8-й рік війни, вони навчилися воювати. Ми одна з найкращих армій, я не побоюся цього слова, світу, які можуть відбивати наземні атаки. І ми маємо розуміти, що нас хотіли захопити за 72 години, а вже пройшов місяць, і ми не здаємося, і ми боремося надалі. Тому у нас немає шансу, щоб нас перемогли. І ми маємо вірити в те, що і наші Збройні Сили, і ті люди, які зараз волонтери, і ті люди, які іноземці нам допомагають, що ми разом переможемо абсолютно зло, яке йде з Російської Федерації. З першого самого дня до нас почали приїжджати іноземці. Це і Франція, це Великобританія, це Португалія, Італія. Це всі ті канали, які масово на весь світ висвітлюють події, які є в Україні. Тому для нас така підтримка важлива, тому що ми хочемо, щоб весь світ не забував, що є війна, що вона, звичайно, вже йде місяць. Також ми отримали допомогу від дуже відомої корпорації «Ноосфера», яка знаходиться в Техасі. Її очільник – це українець з міста Дніпро. Вчора він перевів нам дуже велику суму коштів, і він закликав теж за місяць зібрати у всіх, хто може, великих корпорацій, гроші на наш фонд, для того, щоб ми змогли закривати ті питання гуманітарної допомоги, які ми маємо вирішити нагальні прямо зараз.
І це дуже крута підтримка. Це справді не те, що ми просто виступаємо як ТАПС Україна від себе, від волонтерського руху, а це насправді допомога і підтримка тих людей, які є лідерами світового значення, і до них дослухаються, і їм повірять, і значить повірять і нам. В нас є в місті Дніпро ТАПС Україна, яка співпрацює з американською організацією ТАПС USA, яка відома на весь світ, в Сполучених Штатах, які мають велику підтримку селебритіз, конгресменів, дуже відомих акторів. І вони долучилися до підтримки України повномасштабно. Вони підключають всіх зірок світових, які тільки є в їх орбіті. Вчора в нас був зв'язок з Робертом Патріком, який знімався в «Термінаторі», і він став голосом міського голови у всьому світу, який буде залучати своїх акторів, знайомих, який буде залучати всіх, кого він може, на підтримку України. І це не тільки фінанси, це саме той наголос, що в Україні йде війна, щоб ви про це не забували. І допоки ми не переможемо, щоб ви нас підтримували і як фінансами, так і просто словами на весь світ, що Україна зараз потерпає від агресії Російської Федерації.